про суспільство, економіку, безпеку, ідентичність та культуру. У рамках проєкту «Стратегія для Івано-Франківська» відбулась панельна дискусія. Загалом полемізували з приводу розвитку міста в період війни. Ми бачимо вже досить чітко, як виглядає розклад сил. Ми розуміємо, що стратегічна перевага на боці України. І ми не є в ситуації, де кричущим є питання порятунку Франківська як міста, як громади, як спільноти. Скорше питання є в тому, яка роль Франківська в новій Україні, що Франківськ вносить. І це є відповіді на ті запитання, які стоять на порядку денному весь час. Прикарпаття за воєнний період відіграло значну роль в Україні. Сотні людей тут знайшли прихисток. Нині вони мають змогу розвивати свою діяльність за межами рідної домівки, попри значні матеріальні і моральні втрати. Франківськ, на мою думку, непогано цього разу, скажімо, і прийняв людей, а в певний період часу у нас було більше 80 тисяч людей, які одночасно приїхали до Івано-Франківська. Це кінець березня, початок квітня, так? Тобто, по моїх тоді обрахунках, 86 тисяч було людей, які приїхали з інших міст. Ми все-таки розмістили, прийняли людей, забезпечили харчуванням, забезпечили певним, крім того, ну, не всі речі можна говорити, Франківськ також велику кількість допомагав і допомагає військовим. Аналітики стверджують, Івано-Франківськ зумів протистояти усім викликам. Франківці змогли дати собі раду із інфраструктурними викликами, із релігійними викликами, із економічними викликами. Наприклад, кожен шостий Івано-Франківець допомагав фінансово свого часу, тоді навесні, коли була найбільша хвиля мігрантів. Кожен четвертий Івано-Франківець – волонтер. Кожен п'ятий Івано-Франківець забезпечував інформаційний спротив або ж брав волонтерський спосіб участь у роботі критичної інфраструктури. Участь в обговоренні також взяли письменник Тарас Прохасько та художник Ярема Стецик. Вони запевняють, в культурному плані Івано-Франківськ сповна не використав шанс, який випав. Адже митці, які евакуювалися з інших регіонів, не змогли остаточно інтегруватися. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.